Скажіть, будь ласка, чи правильно пише Інститут вивчення війни про те, що росіянам, аби просунутися далі за Бахмут, чи в Бахмут нема саме механізованих сил? Чи все-таки тут американцям не дуже добре видно на Бахмут? На жаль, в Кацапів вистачає і живої сили, і техніки, і снарядів, і артилерійських установок. Так, воно в них застаріло, воно в них радянське. Воно в них знято з глибокої консервації, десь там з глибинок, з дальніх частин того оркостану. Але, на жаль, воно в них є і в доволі великій кількості. Це інша справа, як вони його використовують. Те, що зараз в день відлига, і воно все, те, що вночі промерзає, в день це перетворюється на багнюку. Відповідно, це багнюка і для пішого ходу, вже не говорячи про техніку. Техніка в них просто грузне, і ця техніка стає для нас на радість легкою мішенню, тому що потрапити по нерухомій цілі набагато легше, ніж потрапити по цілі, яка рухається зі швидкістю там 40 плюс-мінус кілометрів на годину. Це я зараз про тяжку техніку броньовану. Якщо говорити про якусь автомобільну техніку, тоді можуть рухатися швидше в добру погоду. Коли болотисто, воно все загрузає, відповідно, ціль знерухомлюється і по ній набагато легше потрапити. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Хлопці з бригади, 4-ї бригади оперативного призначення і інші підрозділи зараз стоять міцно і боронять. І нам доповідають, що говорять, що якраз техніка грузне, і хлопці з артилерії дуже крепко по ній попадають, і дуже файно і гарно воно горить, і бока взривається, і ну, прекрасне. Прекрасне насправді, коли воно все так палає і горить у окупантів. Скажіть, будь ласка, пане Романе, по запасах снарядів росіян, яку ситуацію спостерігаєте по цих атаках, власне, артилерійських? Тому що дуже багато, як на мене, перебільшених повідомлень від тих же ж інституцій закордонних про те, що буцімто якийсь снарядний голод у росіян є. Крім того, там вагнерівці скаржаться, що їх зі спецзв'язку вимикають, бо вони просять більше артилерії. Що обстріли говорять нам? Те, що там вагнераті недобитки, їх, в принципі, зараз збили в одну кучу, кого не добили, і кинули в їхній останній бій. Що вони скиглять і неї, що їм чогось не вистачає. Це більш психологічна атака. І для того, щоб ми це не недооцінювали. Насправді, на жаль, в них вистачає артилерійських снарядів, установок, мінометів, мін. Ще раз наголошую, так, воно старе, воно радянське, але це все рівно арта, яка б'є, яка, на жаль, руйнує і сам Бахмут, і населені пункти, які поряд з Бахмутом. Кацапська тактика, вона, перепрошую, вона в них незмінна вже декілька, доволі довгий період. Це стара радянська жуківська тактика. Вони спочатку масово накриють артою, накривають, якщо масований артилерійський удар, це можуть накрити повністю квадрат, кілометр, квадратний кілометр на квадратний кілометр. Якщо це там трошки менше, то якщо хто знає поравнику, це один квадратик, дивіться, 333 квадратних метри на 333 квадратних метри. Після чого там залишається просто випалена земля, і будівлі руйнуються до фундаменту. Тому, якщо врахувати те, що раніше вони більшості свої крили кілометр на кілометр, а зараз криють 333 квадратних метри на 333 квадратних метри, то я б не назвав, що це голод. Я б сказав, що це можливо якесь невеличке зменшення, але це далеко не голод, тому що це руйнує місто, це руйнує всю повністю інфраструктуру, яка в принципі вже зруйнована, а добивається, просто випалюється місто, випалюється земля. Тобто це точно не точкові удари, це такі коврові, правильно вони називаються, обстріли? Кацапи в принципі точково не працюють в більшості своїй. Ну, це, вони, якщо накривають, вони накривають вогневим валом. Точкові удари для них, для цього потрібне більш новітнє озброєння, для цього потрібні дрони, для цього потрібно коригування вогню, і для цього потрібні люди, які вміють це робити. Скажу вам, ми з хлопцями з батальйону «Свобода», коли перебували на позиціях, ми навчилися з другої міни потрапляти в ціль. Так, по нерухомій цілі, тому що по рухомій однозначно складніше, а по нерухомій цілі з другої міни ми потрапляли. Кацапи ж, вони там не настільки навчені, не настільки, там в принципі, я так розумію, що цих чмобіків, кого поприганяли, їх десь там днів 5 вчили крокувати і на тому все. А вже там піднавчаються вони в Україні, на жаль. То точково вони не б'ють, вони накривають тільки масово по квадратах.
І основна задача, яка стоїть, це просто знищити місто. Те, що зараз відбувається, це нищення українського міста, нищення, на жаль, населення, яке там, що залишилося, Кацапи його теж вбивають. І, в принципі, це геноцид українського народу. Там добре, що зараз вже ухвалили спеціальне рішення про обов'язкову евакуацію дітей з Бахмута, примусово, точніше, тому що це було дуже страшно бачити ці картинки, коли волонтери заставали там в будинках, в підвалах дітей, родини з дітьми. Це страшно. Скажіть, будь ласка, вагнерівці, це ще окрема якась структура російська, чи вони вже розсіялися поміж воєнних армійських структур? Як це взагалі виглядає? Тобто це окрема категорія? І взагалі, я так розумію, що у них поділені тупо на, даруйте за таке формулювання, на сорти, скажімо так, вагнерівці, чмобіки, там, професійні військові. Як це виглядає? Вагнерівці, їх насправді було дуже багато. Раніше це було як середня армія в Європі, там близько 40 тисяч. Більшість з них вже слухають того недобитка Кобзона в пеклі. Ось, але ті, хто залишилися, їх збили зараз в кучу і кинули в останній бій під Бахмутом. Я вам більше того скажу, те, що там є вагнера, є дешевешники, тих є чмобіки, це окремі касти, а ще й самих вагнеровців, їх ще є на підкасти. Розділяють. Серед вагнеров є ті, в кого теж гарна амуніція, ті, хто дійсно навчені, ті, хто якісь спецпідрозділи. Але серед них є ще й ті, хто там хворий СПІДом, сіфілісом, там різними типами гепатитів, вже на крайніх стадіях. І їх кидають, це їхня нижча каста, їх помічають трьома пов'язками, кидають в першому ешелоні. І, власне, це як вже вручення цього квитка на Кобзон, тільки просто з невеличкою відстрочкою. Тому що дорога в нього в один кінець. Повернутися назад, за ним стоїть там або кадировці, або другий ешелон, який його по-любому розстріляють. Вперед піде, там наші хлопці його впадуть. І якщо він навіть якимось чином, там чи то поранений, десь там запутався в багнуті, чи то якимось дивом вижив, то ті, хто йдуть в другому ешелоні кацапському атакувати, вони тупо добивають їх же ж. Вони, якщо раніше вони ще ними прикривалися цими тілами, як брусвіром, то зараз, я так розумію, вони бояться прикриватися, тому що можуть попросту чимось заразитися. І їх просто як диких шакалів добивають, розстрілюють. І зараз тому росту від лига, воно просто лежить і гниє, собаки доїдають. Шок, якщо чесно. Я якраз хотів запитатися вас про цих російських військових, які з цими трьома пов'язками. Я думаю, що це якийсь окремий новий підрозділ. А виявилося, що це такий специфічний підрозділ, м'яко кажучи. Так, йдемо далі. Чи справді вони йдуть навіть на те, щоб розміновувати територію живою силою росіяни? Просто запустивши на ці мінні поля вагнерівців, наприклад, тих от якихось третьосортних, і таким чином провести це розмінування, особливо то не замислюючись? Такою історією займаються, але в більшості своїх це займаються підрозділом тих новомобілізованих чмобіків. Так, наша артрозвідка спостерігала таку історію з батальйону «Свобода артрозвідка», що рухається група з п'яти цих мобілізованих їхніх, які одного, четверо вже знають, що попереду, один ні. І вони цього одного посилають, типу, піди подивися, що там попереду. Він починає рухатися, підривається. Йому на заміну підводять такого ще одного, який не спостерігав цю картину і не знає, що попереду. Він починає свою подорож з місця, де підірвався попередній. І ось таким чином вони йдуть, розміновують. Ну, власне, ще це знову ж таки жуківська тактика, тому що ще той в свій час колись говорив, що простіше розмінувати піхотою, ніж залучити до цього якісь матеріально-технічні засоби. Це просто дешевше, тому що цих їх ніхто не рахує. І навіть більше того, навіть про якісь там виплати туди в Оркостан вони ж не будуть, тому що після того, як він підірвався, від нього ж нічого не залишається. Ну, абсолютно нічого. Навіть там, я не знаю, можливо, хіба десь якась рука. Тому навіть довести того, що він загинув тут, цього ніхто не може. Його ніби не існувало. От ніби цієї, тяжко мені назвати людину, це, назвемо це якась особь, ось. І цієї особі ніби ніколи в світі не було. От, угу. Таке відношення, таке ставлення, насправді дуже цинічне, жахливе, нехтуючи всіма моральними нормами. Я вже не говорю навіть про якісь там
вищі моральні норми. Це нехтування принципами ведення війни, нехтування своїм же ж особовим складом. Ну, це просто нелюди і тварюки, які лізуть на нашу землю і хочуть нав'язати якісь свої наративи. Ми з цим боремось, ми це б'ємо. Але нам точно не треба їх шкодувати. Але я так розумію, що проблем з цими особинами у них немає. Тобто вони все одно мають людський ресурс ще великий. На жаль, так, мобілізаційний ресурс у них великий. Ну, сама Оркестан, якщо там невеличка арифметика, це там порядка 143 мільйонів, з них там відсотків 40 відкинути, це жінки і діти, потім відкинути ще якихось там пару відсотків, що там інваліди, старісти, люди похилого віку і так далі. І залишається, що порядка десь 20 мільйонів у них мобілізаційного ресурсу, це дуже багато. Тому, власне, на даному етапі вони їх не рахують, і ну, з 20 мільйонів там мінус 40 тисяч вони навіть не помітили. Скажіть, будь ласка, ще часто аналітики, там інституції, ми говорили про те, що от якраз 24 лютого почався якийсь новий етап наступу чи новий наступ. Що ви бачите довкола Бахмута? Це пік, це тільки початок, це те, що може завершитися з їхнього боку, це сунення живої сили. Чи ми не можемо зараз якось сказати однозначно? Однозначно зараз сказати нічого не можна. Кацапня намагається Бахмут взяти ще з липня 22-го року. Вони вже більше ніж півроку сточують зуби. Це несуть величезні втрати. І якогось величезного результату вони там не мають. Вони там припідносять якесь захоплення невеличкої посадки, поклавши в неї там за неї там 300 чи 500 голівців, чи то чмобіків, чи то вагнеровців, чи то дешевешників, насправді неважливо. Кого свого особового складу, називаємо це так, і припідносять це як величезне досягнення. Це так не є. Вони там кладуть сотні, а отримують нічого за то. Про те, що на жаль, ситуація дуже складна, і сказати, що нам потрібно всім згуртуватися, і всім потрібно розуміти, що війна вона далеко не закінчиться. Що новий етап чи не новий етап, це все дуже такі поділення дуже умовні. Війна триває. Війна почалася, повномасштабна війна почалася 24 лютого 22 року. Сама війна з Кацапою почалася у нас безпосередньо там в 14 році. А наше одвічне протистояння з ними триває вже тисячі років. Це наш постійний ворог, який постійно хоче загарбати і захопити нашу землю. В нас зараз є унікальний шанс і найкращі позиції для того, щоб раз і назавжди знищити те все, той мордор, і покласти цьому край, і жити вільно, щасливо, і пам'ятати наших героїв, пам'ятати однозначно наших хлопців, наших побратимів, які вічно будуть боронити, і хлопці з нашого батальйону, батальйону Свободи і інших хлопців, які навічно залишаться в нашій пам'яті, в нашому серці, навічно залишаться оборонцями України. Ми маємо пам'ять про них і в честь про них знищити цей мордор